Бельгійська зв'язка сработала. Я подал, и Рома здорово выпрыгнул. Он сейчас видели, как он этого Каларова выкинул, поэтому он сейчас мощь, как у него есть, сила есть, поэтому продавил защитника и здорово сыграл, как настоящий нападающий. Поэтому поздравляю. Звичайно, дуже приємно забувати вдома і, звичайно, дуже приємно взяти три очки, але гра бажає кращого. Тому дуже важливо, що три очки залишилися в Україні, і для турнірної таблиці це дуже важливо. І, звичайно, ми дуже щасливі, але, як ще раз повторюсь, гра бажала кращого. Головне – це перемога в цій грі. Тяжело було, ну, як і очікувалось. Тобто, неплоха команда, вони намагаються грати в футбол. Чуть агресії потеряли в цій грі, але... Создали, думаю, достаточно моментов, и в первом тайме, в первых 20 минут мы могли бы забить 2-3 мяча, но не забили, поэтому для нас главный результат, сыграли компактно во втором тайме, особо у них моментов не было, там, может, такие пару выпадов после передачи, штрафной один, а так особо не было, поэтому важная победа, 6 очков. Я думаю, если у кого-то спросить до этих двух матчей, возьмет ли Украина 6 очков в этих двох матчах, я думаю, не все... Согласятися. Люксембург – хороша команда в першу чергу, і всі команди її, може, десь недооцінюють трошки, але вони грають хорошу гру, хороший футбол. І я думаю, що ми з ними граємо завжди другу гру після важкої гри якоїсь, то з Португалією грали важку гру, то зараз Сербією важку гру. Якщо б ми грали першу гру, це, я думаю, набагато легше було, тому що ми б мали більше сил, але сьогодні було дуже складно, іменно фізично, але дякуючи фанатам ми мали друге дихання.